12 золотих, 111 срібних та 98 бронзових медалей вибороли спортсмени Дніпропетровщини на паралімпійських та дефлімпійських іграх, починаючи з 1993 року. Регіон є одним з лідерів в Україні в паралімпійському та дефлімпійському спорті. Тільки з початку цього року дніпропетровські спортсмени на всеукраїнських змаганнях серед осіб з інвалідністю завоювали 84 нагороди, а з міжнародних змагань привезли 81 медаль. Про досягнення та виклики, з якими щодня доводиться стикатися українським спортсменам під час війни, будемо сьогодні говорити з гостею моєї студії. Це генеральна секретарка Національного комітету спорту інвалідів України, директорка Дніпропетровського регіонального центру з фізичної культури і спорту «Інваспорт» Олена Зайцева. Пані Олено, рада вас бачити, вітаю. Доброго дня, також вітаю вас. Скільки сьогодні спортсменів тренуються у вашому центрі і з яких видів спорту? Регіональний центр «Інваспорт» на Дніпропетровщині забезпечує розвиток видів спорту серед людей з інвалідністю, з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору, порушеннями слуху та інтелекту. І забезпечує об'єднання організації фізкультурно-спортивної спроможності для основної цієї мети. Тому працюємо ми спільно з громадськими об'єднаннями та з дитячо-юнацькою спортивною школою для дітей з інвалідністю. І в цих організаціях та закладах займаються понад 630 спортсменів з інвалідністю систематично 29 видами спорту. Серед них 390 спортсменів займаються в 33 групах навчально-тренувальних нашого регіонального центру «Інваспорт». Тобто це не тільки дорослі, а й діти також? Так, так. Скільки спортсменів відвідували тренування до повномасштабного вторгнення? Чи багато таких, які виїхали в більш безпечні регіони чи за кордон і продовжують зараз там тренуватися? З початку війни в Україні дійсно виїхало багато родин з дітьми-інвалідами, з дітьми з інвалідністю, також наших спортсменів з інвалідністю. Але на початку 23-го року, протягом 23-го року багато спортсменів повернулось. І зараз в нас за кордоном продовжують тренування у клубах за домовленістю, за контрактами. Різні обставини є. Тільки 5 спортсменів. Інші всі спортсмени національних збірних команд повернулися, тренуються в Україні. От з початку повномасштабного вторгнення до сьогодні, який період для українських спортсменів, для вас особисто, для «Інваспорту» був найскладнішим і чому? Звісно, що початок війни був самий найскладніший, бо це були нові умови роботи для всіх. І для працівників центру, і для спортсменів, і для тренерів. Багато роботи проводилось дистанційно, до неї потрібно було готуватись по-особому. Це був дефіцит колосальний коштів, не проводили змагання, не надавались дозволи на проведення навчально-тренувальних занять. Тому це у період початку війни і до кінця 22-го року був найстрашнішим, найважчим за весь період. От з якими викликами зараз доводиться стикатися спортсменам, враховуючи ті труднощі, про які ви говорите? Знаєте, до чого звикли, до чого, можливо, вже призвичаїлися, а що продовжує залишатися неприйнятним? Звісно, кожен з нас звик вже з тим, що є тривоги, що нема світла. Але ми, кожен з нас, знаходимося в психологічному стресі. І цей стрес, він поширюється на спортсменів дуже сильно. Бо на них ще є відповідальність за свої результати і прагнення досягнути якнайвищого результату. Сьогодні не всі спортивні споруди дозволяють під час тривоги тренуватись. Це виклик. Сьогодні спека на вулиці, нема світла ввечері, нема світла зранку. Це також порушує навчально-тренувальний процес спортсменів. Тому є багато викликів, але основний, на мій погляд, виклик – це психологічний стан і от та напруженість кожного спортсмена.
І тим не менше, у цьому році 20 спортсменів з Дніпропетровщини вибороли ліцензії на участь в Паралімпіаді. Гарний це результат, от у порівнянні з минулим роком і враховуючи всі ті труднощі, про які ви розповідаєте. Я хочу сказати так, що наші спортсмени українські, дніпропетровські, виборювали ліцензії на протязі 3 років. Це по кожному виду спорту є визначені терміни виборювання ліцензії, є вимоги, і спортсменам було дуже важко. Останній рік він самий-самий важкий для тих, хто ще десь якось не встиг вибороти ліцензію чи показати свій найкращий результат. У нас було 32 кандидата серед дніпропетровських спортсменів на участь у Паралімпійських іграх. На жаль, не змогли вибороти ліцензію жіноча збірна з волейболу сидячи. Не всі спортсмени наші, які представляють паракульову стрільбу, також не всі вибороли ліцензії. Але на сьогодні ми маємо 20 ліцензій з 7 видів спорту. Це параплавання, паралегка атлетика, пароволейбол, чоловіча команда вибрала ліцензію, 2 наших спортсмена будуть приймати участь, паракульова стрільба, боче, паравеслування академічне, і ми чекаємо ще ліцензії по дзюдо серед спортсменів з порушеннями слуху і парапауерліфтинг. Щойно ми бачили на екранах відео з легкоатлеткою з Дніпра, чемпіонкою і багаторазовою призеркою Паралімпійських ігор Оксаною Бутурчук. Зараз вона з нами на відеозв'язку. Пані Оксано, вітаю, рада вас бачити. Так, я вас теж вітаю. Знаю, що ви зараз готуєтеся до Паралімпіади в Парижі, залишається менше 2 місяців. Як налаштовані, чи впевнені в своїх силах, чи є певне хвилювання? Ну, хвилювання завжди є, воно завжди присутнє, незважаючи це перша, друга, третя, чи як в мене вже 5-та паралімпіада, тому що це дуже важливий старт, старт 4-річчя, тому, звичайно, є певні хвилювання, і вони будуть і на доріжці, і це нормально. Як налаштована? Ну, більше позитивно. У підготовці дуже багато зараз враховую свій досвід попередній, і позитивний, і негативний. Як це профілактики травм, більше часу приділяю відновленню. Тому були зроблені, як кажуть, робота над помилками, і зараз дуже багато моментів враховую в підготовці. Оксано, як часто тренуєтесь, як зараз проходить ваш день, враховуючи, що ви мама 3 дітей? Ой, тренуюсь, як і зазвичай, коли ми знаходимося не на тренувальних зборах, це 5-6 разів на тиждень. День проходить дуже плотно, майже завжди в мене, я його заздалегідь планую з вечора, деколи, тому що, звичайно, повітряні тривоги вносять свої корективи, тому що ми маємо переривати тренування, іноді не перериваємо, за що нас сварять, але дуже важко, тому що іноді тривоги тривають доволі довго, і просто сидіти чекати на відбій, доводиться, так сказати, ризикувати здоров'ям власним, аби вже завершити тренування і повернутися до діточок, бо вони теж чекають на мене, і материнство ніхто не відміняв. А часто буває так, що дітей доводиться брати з собою на тренування? Доволі часто це відбувалося. Я навіть на один збір з'їздила з дітьми, але то було так важко, що я кажу чоловіку, я, мабуть, під якимось гіпнозом туди поїхала, як я взагалі наважилась. А так вони бувають на тренуваннях, хоча це трошечки мене відволікає, і більше все ж таки я люблю, коли тільки я і тренер знаходимося на тренуванні, гайд мій, коли ми більш, тоді я більш сконцентрована, тому що дітки, вони як надихають, так і десь одно мама починає на них дивитись, там переживати за них, тому я більше люблю без них відвідувати тренування. Оксано, кого вважаєте своїм основним суперником на Паралімпіаді в Парижі, чи, можливо, їх декілька? Ну, основна у нас лідерка, як і була, залишається Омара Дюран, це кубинська атлетка, дуже титулована, вона завжди у нас перша, я її називаю Усейн Болт тільки в юбці, це така
дуже титулована атлетка, і вона була на чемпіонаті світу цьогоріч. Також з'явилися ще молоді атлети. Я спостерігала за торішнім чемпіонатом світу. Їх не було, і зараз наразі десь близько 3 молодих атлеток з'явилося на різних дистанціях, але дуже будуть серйозні суперники. Чи є серед ваших потенційних суперників спортсмени з Росії та Білорусі? Так, на жаль, є. Взагалі, на жаль, що ці атлети будуть приймати участь у паралімпійських та олімпійських іграх. Уявімо ситуацію, російська спортсменка простягає вам руку і намагається з вами завести розмову. Яка ваша реакція буде? Ну, якби було дозволено діяти як на передовій, то, звичайно, вона була б така ж сама, як у наших воїнів ЗСУ, але, на жаль, на доріжці за це можна отримати дискваліфікацію. Ну, для мене це просто пусте місце. Я взагалі, ще враховуючи мою ваду зору, я просто її не побачу, пройду крізь неї, але мені дуже хочеться сказати, що вони вбивці, вони постійно вбивають наш народ. І ну, в мене дуже негативне ставлення до цієї нації. Скажіть, Оксано, яка ваша ціль на Паралімпіаді в Парижі? Ну, моя ціль – показати гідний результат, тому що, звичайно, я вже досить досвідчений атлет, і мені б хотілося, я не буду там загадувати за медалі чи ще щось, але це, звичайно, мрія кожного спортсмена. Хотілося б показати гідний результат, який я можу показати, на який в мене є сили і до котрого я готуюсь. І останнє запитання. Чи є у вас якась така річ, талісман, яку ви завжди берете з собою на змагання, яку візьмете цьогоріч на Паралімпіаду? Ну, саме талісмана в мене немає, але в мене є традиція. Я завжди телефоную чоловіку перед самим вже виходом на стадіон, ну, коли в мене ще є зв'язок. Це в мене обов'язкова традиція – почути його голос. Неважливо, що він скаже, але ось просто, ну, я маю почути його тембр, і тоді я знаю, що все буде добре, і це найважливіше налаштування в мене для бігу. Його підтримка є для вас важливою. Дякую, Оксано, що долучилися до розмови. Хочеться побажати вам легких стартів та переможних фінішів. Дякую вам дуже. А я нагадаю, ми спілкувалися з чемпіонкою та багаторазовою призеркою Паралімпійських ігор Оксаною Бутурчук. Далі розмову в студії продовжимо з директоркою регіонального центру «Інваспорт» Оленою Зайцевою. Пані Олено, ми продовжуємо. Як ставитеся ви до того, що українським спортсменам доведеться змагатися з росіянами? Зрозуміло, що ми ніяк не можемо вплинути на ситуацію, чи все ж, можливо, якось можемо? Національний паралімпійський комітет України дуже засмучений рішенням Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету у 2023 році про допуск спортсменів Росії в нейтральному статусі для участі в Паралімпійських іграх. Але ми до цього часу продовжуємо і намагаємось боротися за зменшення хоча б кількості цих учасників, за те, щоб їх перевіряли на їх участь і на їх погляди відносно війни, відносно України. Але, на превеликий жаль, ми бачимо, що сьогодні 288 російських представників заявлені, акредитовані на участь у Паралімпійських іграх. Це дуже велика делегація. Нам кажуть, що це попередній список, ще будуть вони перевірятись, але ким і як це можливо перевірити. Так, тому ми налаштовуємо наших спортсменів на те, щоб вони боролись за свій результат, незважаючи на участь когось іншого з цього змагання. Як сказала пані Оксана Бутурчук, щоб просто не робили вигляд, що їх не помічають. Що їх зовсім немає тут. І боролись за свій результат.
Наступне запитання про фінансування. Відомо, що «Інвестспорт» – це неприбуткова організація, вона фінансується з обласного бюджету. Як змінилося фінансування з початку повномасштабного вторгнення, яким воно є зараз, у чому зараз найбільша потреба? Фінансування в нас завжди, так скажемо, коригується в залежності від часу, від можливості регіону. Воно було дуже низьким у 2022 році, я вже про це казала. Зараз фінансуються всі витрати на підготовку та участь спортсменів у всеукраїнських змаганнях, на проведення навчальних тренувальних зборів. На жаль, ми не можемо придбати обладнання або екіпіровку, але це вимога для всіх фізкультурно-спортивних організацій, тому ми не скаржимось. Ми маємо додаткове це обладнання і екіпірування від Українського центру фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Наші національні, члени національних збірних команд дуже підготовлені в цьому плані. Пані Олена, от самі спортсмени, люди з інвалідністю, яку зарплату, стипендію вони отримують від держави? Від чого залежить от розмір видатків на одну людину? Ну, вони ж спортсмени, тому все, що вони отримують за свою роботу. Тому від результату спортсменів на міжнародному рівні насамперед залежить рівень зарплати Українського центру «Інваспорт», а також всіх тих додаткових фінансових благ, які надаються у нас в області. А в нас в області виплачуються щомісячні річні стипендії, тобто на рік встановлюється стипендія всім чемпіонам та призерам міжнародних змагань минулого року на наступний рік, і щомісячно виплачується. Така стипендія виплачується у нас в області в цьому році. 57 спортсменів отримують стипендію по 5 тисяч гривень щомісячно. Заробітна плата, також ми проводимо навчально-тренувальні збори, оплачуємо харчування, фармакологічні засоби. Український центр на спорт виплачує зарплату, яка також коригується по зайнятому місцю на міжнародних та українських змаганнях. У нас в області 116 спортсменів і тренерів отримують заробітну платню від Українського центру «Інваспорт». Дякую вам за відповідь. Поки ми з вами спілкувалися, у нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Ми вам їх покажемо і озвучимо. Перше запитання. Мені 58 років, маю інвалідність другої групи, хочу тренуватися задля покращення свого фізичного стану. Чи можу я звернутися в «Інваспорт»? Ну, на жаль, не вказана група інвалідності, вид інвалідності, які порушення є. Я хочу сказати, що крім навчально-тренувальних груп в нашому регіональному центрі «Інваспорт», є постійно працююча реабілітаційна група і загальна фізичної підготовки, ми її називаємо. Тобто кожна людина з інвалідністю, незважаючи на вік, незважаючи на групу, стан здоров'я, може прийти до тренерів цієї групи і почати займатися на базі тренажерного залу в музичній академії нашій. Тобто не тільки чемпіонів виховуєте, а й допомагаєте людям реабілітуватися. Так, так. Велику увагу ми приділяємо саме реабілітації. І з реабілітації починається і заняття спортом також. Наступне запитання від нашого глядача. Чи є у вас тренери з баскетболу? До того, як отримав інвалідність, займався цим видом спорту, хотів би продовжити тренування. Баскетбол розвивається серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, це баскетбол на візках, а також серед спортсменів з порушеннями слуху. Наш регіон – лідер в баскетболі серед спортсменів з порушеннями слуху. І, на превеликий жаль, в нас нема ні тренерів, ні команди, хоча раніше це була в нас команда спортсменів з баскетболу на візках. Але, я думаю, це питання часу, і ми зробимо цю команду. І якщо ця людина хоче займатися саме цим видом спорту, хай приходить, звертається до нас, можливо, зараз іншим видом спорту позаймається, а потім перейде до баскетболу на візках. І ще одне запитання, встигаємо обговорити, чи є у вас секції для дітей, якщо так, то з яких видів спорту?
У нас в області працює, я вже казала, Дніпропетровська обласна спеціальна дитяча-юнацька спортивна школа для дітей з інвалідністю. І в цій школі займаються саме діточки. Ми до груп навчально-тренувальних в центрі також залучаємо дітей, але вже віком десь з 12-14 років. Дякую вам. Менші там займаються. За вичерпні відповіді. Наостанок хочу запропонувати вам бліц, так як ви сьогодні у нашій студії вперше, трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Починаємо. Добре. Знаю, пані Олено, що ви з 89-го року підтримуєте паралімпійський рух в Україні, зокрема інваспорт. От як прийшли до цього? Я прийшла молодим спеціалістом після закінчення Донецького університету працювати на трикотажне об'єднання «Дніпрянка». І там я познайомилася з людиною, Сушкевичем Валерієм, який став моїм керівником по роботі як програміста. Сам він є людиною з інвалідністю. Почали працювати стосовно програмування, а потім зайнялись і громадською діяльністю створення громадського фізкультурно-спортивного клубу людей з інвалідністю «Оптиміст», який і досі працює у нас на Дніпропетровщині. 21 рік ви очолюєте регіональний центр «Інваспорт». Чим цінний для вас цей досвід? Я свою роботу вважаю дуже творчою, дуже людяною. І мені дуже приємно надавати допомогу людям у самих скрутних ситуаціях. Чому ви радієте у вашому житті найбільше, у вашій роботі? Перемога. Ми ж спорт, тому більш всього я радію перемогам тих, хто ще їх не досягав, першим перемогам людей. І тим, хто вже покидає спорт, але перемагає. От ці перемоги, вони дуже важливі, як перспектива і дуже такий ефектне закінчення от паралімпійської діяльності. Чи є у вас кумир у спорті? Якщо так, то хто? Ні, кумира у спорті в мене немає. Ваші кумири, напевно, з вами тримаються щодня. Так, мої кумири поряд зі мною, їх багато, одного виділити неможливо. Як думаєте, після нашої перемоги, як зміниться паралімпійський рух в Україні? Стане ще сильнішим, думаю. Я думаю, що багато людей з інвалідністю внаслідок війни, а це і військовозобов'язані, і цивільні люди долучаться до занять фізичною культурою, спортом. І ми отримаємо варіанти, на жаль, нових спортсменів з інвалідністю, в тому числі з великими перемогами в майбутньому. Вже зараз декілька воїнів, які отримали травми, почали займатися в навчально-тренувальних групах з паракульової стрільби, з волейболу сидячи. От зараз наші команди, українські команди, приймають участь в міжнародному турнірі з волейболу сидячи в Нідерландах. Серед них майор Недашковський з ампутацією нижньої кінцівки. Він вперше поїхав і от долучився до цих занять. Це чудово, що наші захисники до вас приходять, продовжують так розвиватися у своєму спорті, у своєму хобі. І наостанок, що би ви побажали вашим спортсменам напередодні участі в Паралімпіаді у Парижі? Я хочу побажати їм берегти себе, берегти своє здоров'я. Ну і, звісно, перемог. Хай кожен із них покаже свій кращий результат. Дякую вам, пані Олено, за ці побажання. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, директорка Дніпропетровського регіонального центру з фізичної культури і спорту «Інваспорт» Олена Зайцева була гостею моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.